як і будь-який корисний продукт, хурма отримала безліч красивих назв. Злива богів, сонячний плід, серцева ягода. До речі, хурма – це насправді ягода, а не фрукт. Обладає сильними важчими свойствами, тому це можна використовувати, відповідно, в собственній дієті, людям, яким потрібно, скажімо так, замедлити свою пищеву лінію. У більшості європейців хурма асоціюється з відчуттям в'язкості в роті. Це властиво недозрілій хурмі, яку завозять до нас, щоб зберегти привабливий товарний вигляд. Стигла хурма не в'яже в роті, тож не завжди красивий вид обіцяє чудовий смак. Обирайте м'яку хурму. Щодо кольору, то це свідчить про різні сорти ягоди, а відповідно і різну ступінь солодкості. Норми для них абсолютно несоизмеримі. Скажем так, каждый понимает для себя, выбирает разумный размер. То есть не нужно объедаться. То есть для кого-то это может быть пару кусочков, а для кого-то 2-3 фрукта тоже не будет много. Корисно включити хурму в раціон при захворюваннях серцево-судинної системи, тому що вона містить калій і має сечогінний ефект. А щоденне вживання однієї-двох ягід значно знизить ризик виникнення атеросклерозу. Хурму не дуже добре кушати вечором, але в обідненне час це якраз найкращий варіант. Для здорових людей хурма є дуже хорошим десертом в обідненне час. Тобто хурма – той фрукт, яким закінчують обід. Головна особливість недозрілого плоду – висока концентрація таніну. Наша травна система намагається розщепити їжу, а танін навпаки пов'язує все в так званий ком, приблизно як борошно. Звідси й випливає, що зелена хурма шкідлива за наявності захворювань шлунково-кишкового тракту. Ось така вона жовто-гаряча східна красуня хурма. А вже наступного разу поговоримо з експертами про лимон.